Траса Р-06. На одній смузі припаркувались кілька десятків вантажівок. Віталій Євченко – водій одного з великогабаритних автомобілів. Везе ячмінь з Херсона до Одеси. Розповідає, вчора ввечері тут виник великий затор, але потім патрульні частину зерновозів пропустили. Вечором пустили ночі, мабуть, з 9 чи з 10 пустили, і до 6 ранку оце їхали машини. Бо деякі колеги поїхали вже, ми трошки спізнилися і вийшло, сказали стоять. Вантажівки не можуть продовжити свій рух через необхідність дотримання температурного режиму. За цим слідкують патрульні. Пропускатимуть після того, як термометр показуватиме не більше 28 градусів. Тепловий режим, якщо температура повітря більше 28 градусів Цельсія, забороняється в'їзд, забороняється рух дорогами вантажних транспортних засобів, вага яких перевищує 24 тонни брутто. Але це не розповсюджується на транспортні засоби, які перевозять вантажі міжнародного сполучення, поштові вантажі, скоропортящіся товари та задіяні у ліквідації стихійних лих та надзвичайних ситуацій. Неподалік від посту патрульної поліції співробітники Укртрансбезпеки встановили пересувний ваговий комплекс. Усі зазначені зерновози перевірили, порушників не виявили. За останні дві доби перегружених автомобілів зверх норми 40 тонн ми не зафіксували. Якщо є порушення в перевищенні на осі, ми не фіксуємо, робимо попередження, щоб він правильно розміщав груз. Ну, це сипучий груз, він має таку, от входить, погуляє по кузову, і по цьому не перевищає там 40 тонн допустимих, він може вдарити в деяких машинах нагрузку на вісь. Проблему заторів у різних частинах міста, які виникають через скупчення вантажівок, обговорили у Миколаївській міській раді. Ми не можемо сьогодні допускати автомобілі у місто вдень по тепловому режиму і по Україні теж. На останньому селекторі з президентом ми обговорили це питання. Проблема у тому, що є дуже короткий час, за який повинні потрапити автомобілі до порту. І цей час починається десь з 10-11 години вечора, коли температура падає нижче 28, і триває до 7 ранку, коли люди сплять. Олександр Сянкевич запропонував варіант вирішення проблеми. У чому основне питання? Чому вони там скупчуються в такій великій кількості? Знову ж таки, через ці вагові. Якщо адміністрація морських портів України збере усі стевідорні компанії, які приймають вантажі, і зобов'яже їх на території миколаївських портів встановити камери, які показують, є там табло, яке показує з перевантаженням чи без перевантаження. Одна камера на ваги, одна камера на номер. Ми можемо організувати центр управління польотами, через який будемо знімати цю інформацію і розуміти, у які порти везеться перевантаження. Підсумком обговорення стало рішення створити робочу групу, яка займатиметься цією проблемою. Туди увійдуть члени міськради, облдержадміністрації, поліцейські, представники стевідорних компаній та Укрзалізниці. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.